ті вибори, які відбудуться при кінці жовтня, вони з багатьох причин є особливими. Не тільки по формі, по способу голосування, але найперше по значенню. Вони є більш ніж просто місцеві, бо вони мають велике значення не тільки для регіону, але найперше для всієї країни. Можна сказати, що ці вибори – це одна з останніх барикад, один з останніх запобіжників перед реваншем, перед отою загрозою, катастрофою, яка насувається на Україну у великій мірі завдяки, в лапках, поверхневому і невідповідальному голосуванню жертв телевізора. І тому так є певна тривога перед тими виборами. Але так само є дуже багато надії, тому що на тих виборах ми насправді побачимо дуже багато нових облич. На цих виборах в різних партіях йдуть люди, які себе перед тим зреалізували в бізнесі, в громадській діяльності. Люди, які йдуть в політику не для того, щоб зробити бізнес чи захистити бізнес, як, на жаль, було до того. Йдуть люди, які хочуть послужити своїй громаді. Так, ми повинні собі всі пригадати, що влада – це одна з найвищих ступенів служіння своєму народові. Признаюсь, що я сам багатьох з таких людей підштовхував, агітував, просив. Тому що це інструмент. Інструмент зробити значно більше, ніж те, що вони могли зробити, поки були тими громадськими діячами чи активістами. Звичайно, знаєте, влада, вона дуже швидко може стати спокусою. Ну, але, як співає Сашко Положинський, у світі є багато брудного і заразного, але той, хто хоче, залишається чистим. Я тому вірю і всім їм бажаю успіху. Я поважаю тих, хто йдуть від політичної партії, оскільки розділяють її цінності і переконання. До певної міри розумію тих, хто йде в списках різних партій, тільки тому, що партія – це намовби локомотив, яка повинна затягнути їхню у владу. Але все ж таки важливо є ті цінності. Важливо, щоб у владу пройшли люди з справжніми цінностями, а не просто матеріальними цінностями. Є дуже важливо, щоб люди залишалися вірні Богові і вірні самі собі. Є дуже важливо, щоб ці люди продовжили прислухатися до голосу своєї совісті. Я бажаю їм успіху. Ну, навіть моя приватна думка, мої переконання можуть бути сприйняті як політична агітація. І тому ви просто дивіться на тих людей. Знову ж таки, дивіться не на тих, хто щось зробив для людей, там щось пісочницю, там вікна, там двері, але дивіться на тих людей, які все робили для того, щоб все ж таки політика стала чистішою. Людей, які боролися за те, щоб принципи громадського життя були кращими, хто привносив якусь прозорість в це суспільне життя. Тобто, бачите, депутат – це не той, хто має залатати діри в даху чи там щось поміняти, щось поставити. Депутат – це найперше той, хто повинен сприяти розвитку міста і справедливості для всіх у цьому місті. І тому все ж таки дуже-дуже багато залежить саме від тих цінностей, з якими йдуть ті люди. А я у багатьох із них є просто переконаний. Так само хотілося б їм нагадати, що життя дуже часто нагадує банківські операції. Є кредит, є депозит. Ось коли ви йдете коли компроміс перетворюється на договорняк, коли ви заключаєте компроміс найперше зі своїм сумлінням, ви берете кредит. Так, ви зараз, можливо, з чогось скористаєтесь. Але відсотки будуть великі. Відсотки не тільки для вас, але для всіх нас. Натомість, коли ви не йдете на угоду з сумлінням, коли ви залишаєтеся вірними тим принципам, які і сповідували на початку,
Ну так, буде важко. Так, багато можете втратити, але повірте, будуть інші відсотки і для вас, і для тих, хто є коло нас. Тому не беріть у тих невиправданих кредитів. Пам'ятайте, що компроміс, він дуже тонка межа між компромісом і так званою зрадою. Знову ж таки, думайте навіть не про свою репутацію, а думайте про то суспільне добро для нашого міста. Пам'ятайте, що влада – це найвища ступінь служіння. Це так, це інструмент. Інструмент не для вашого зросту, вашої реалізації. Знаєте, повірте, завжди в житті настане такий момент, коли ти зрозумієш, що це відчуття, що все це було недаремно. І відчуття, що хоч трошки стало краще, воно значно цінніше, ніж будь-які матеріальні здобутки. Воно цього вартує. І знаєте, ідіть в політику, нехай Бог вам допомагає. Сподіваємось, це буде вже нове покоління місцевої влади. Залишайтесь такими, якими я вас знав до виборів. Будьте вірні принципам, ідеалам. Пам'ятайте, що влада – це нагода послужити. Старайтесь, щоб все це було недаремно. Бажаю вам успіху, а виборцям я, власне, закликаю голосувати за кандидатів саме по їхніх цінностях. Голосувати за кандидатів не по тому, що ті кандидати для них особисто зробили, але, власне, а як ті кандидати себе проявили у суспільному житті? Чи хоч щось зробили в цьому місті, щоб правила життя були справедливими для всіх? Тобто, голосуйте за депутатів не по тому, що вони зробили для конкретних людей, але що вони зробили разом з людьми і що вони далі хочуть робити. Нехай Бог їм допомагає, а всім нам насправді доброго вибору.